Дев'ятеро людей постраждали в аварії на Чернігівщині. Там мікроавтобус зіткнувся з легковиком. Саме водійка останнього, за даними поліції, не впоралася з кермуванням та виїхала на зустрічну смугу. В результаті аварії вона і дитина в салоні травмувалися. Постраждав також водій буса та шестеро його пасажирів. Усіх шпиталізували. Винуватцю ДТП загрожує до восьми років позбавлення волі.